Як знайти відповідний аромат? Знайти відповідний аромат для себе – досить складне завдання. Ви, напевно, знаєте, що всі аромати мають три ноти – верхня нота, яка зникає першою, середня нота і базова нота, яка і є основою аромату. При пошуку аромату враховуйте наступне. Перше. Подумайте про свої улюблені аромати і попросіть продавця підібрати вам відповідні варіанти. Друге. Не намагайтеся зрозуміти більше двох ароматів за раз. Призніть небагато на руку і не розтирайте, бо ви зіпсуєте композицію. Почекайте близько 10 хвилин, поки не розкриються базові ноти, і потім здійснюйте покупку. А ще краще повернутися за покупкою наступного дня. Третє. Не купуйте аромат просто тому, що це новинка сезону. Спочатку переконайтеся, що він вам дійсно подобається. Ви купуєте парфум для себе, а не для інших. Четверте. Парфум зберігається 3 роки від дати розлива. Ніколи не зберігайте парфум поряд з нагрівальними приладами або під впливом прямих сонячних променів. П'яте. Ви не зобов'язані носити один і той же парфум, як уніформа. Спробуйте різні аромати для різного часу доби і різних сезонів. Шосте. При виборі аромату враховуйте місцевий клімат. У жару аромат зникає швидше, а при холоді лише посилюється. Сьоме. Парфуми повинні приносити радість незалежно від їх вартості. Восьме. Ніколи не купуйте парфум під час вагітності. Аромати від Christian Dior, Giorgio Armani, Carolina Herrera, Vera Wang і багато інших ви знайдете на strawberry.net в магазині свіжої косметики.